Гуляння столичного рівня. У Дружківці, що на Донеччині, благодійний фонд Бориса Колеснікова за підтримки хокейного клубу «Донбас» влаштували масляну. Увесь день там працювали фотозона та дитячі аніматори. Гостей розважав діджей, фольклорні колективи, а також кавер-група «Фурман Бенд». Ще один подарунок містянам – фаєр-шоу. Також на святі приготували найбільший млинець в Україні, що потрапив до Книги рекордів України. Делається все з радості, з душою, з позитивом, з добротою. Понад 20 літрів молока, 6 кілограмів муки, 2 кілограми масла та майже 200 яєць. Саме стільки продуктів знадобилося на один млинець. Випікали його 10 поварів. Найбільший млинець в Україні, 3 метри в діаметрі. Рекорд України оголошує установленим. Я знаю, що команда довго тренувалася. Спеціально під цей рекорд була замовлена найбільша сковородка в діаметрі 3 метри. Ця сковородка мала витримати саме визначну, чітку визначну температуру. Рекорд України зафіксовано, тож можна поласувати смаколиком, тим паче таким великим. Пахнуть хорошо, здоровечка, щастя. Прошу внимання, на той статті душі гості. А тих, кому не дісталося рекордного млинця, пригощали налисниками з начинкою та чаєм з самовара на дровах. Все безплатно, чай, чорний, зелений, кофе, пожалуйста, підходіть. Пісні, танці, дитячі розваги. Я взагалі-то вже фоткався везде почти, і зараз хокей граю. Як впечатлення? Взагалі суперське. Благодійний фонд Бориса Колеснікова та хокейний клуб «Донбас» виготовили велетенську пательню і закупили продукти. А ще підготували містянам купу подарунків. Та за них треба було поборотися на масляному стовпі. Хто перший нагору, того й телефон, планшет, телевізор та кухонна техніка. Що схопиш? Все підтримують Івана! Очень такие радостные, немножко страшно, потому что телевизор и плюс боюсь очень сильно высоты, поборол свой страх. Проводи зими тривали до пізнього вечора. Широку масляну в Дружківці відсвяткували близько 3000 людей. До привітань приєднався і очільник фонду. Спасибо всем участникам праздника, всем жителям Дружковки, Константиновки, всем спортсменам, артистам за те эмоции, которые вы подарили. Здесь, в 25 километрах от линии разграничения, по-прежнему наши граждане продолжают радоваться жизни, работать, растить своих детей. Как бы пафосно это ни звучало, но сегодняшний праздник показал, что никакого Донбасса без Украины или Украины без Донбасса не существует. Мы должны приложить максимум усилий, чтобы уже в этом году добиться мира, и Донбасс, успешный Донбасс, стал общим успехом Украины.